по заказу не працює. Ти ж знаєш. Рома каже, папа. Папа. Перед включенням телефону казав папа. Тільки вимкнув телефон, одразу ж сказав папа. Да? Рома каже, папа. Каже, папа. Рома. Він завтикав. А ти? Ти співаєш. Ти співаєш? Па-па-па? Па-па-па? Па-па-па співаєш? Па-па-па? І що? Ти сімейся? Рома каже, папа. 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 Что ты мне? Дади. Дади. Папа. Дади. Хай, хай, дади. Папа. Нападник вас. Так, посиди пока. Папа. Це, вдіваємо штани. Одною рукою я не зможу вдіти це.